А тепер битва без компромісів. 5 раундів. У кожному по 120 секунд на удар. Зустрічайте, Юрій Михальчишин. Культуролог, вічлива українська людина. Літературознавець у цивільному. Зустрічайте, Макс Бужанський. Резонер, скептик, громадянин у владі. Раунд перший. Отже, пане Максиме, ми з вами знову виходимо до дуельного бар'єру. Я нагадаю нашим глядачам, хто засумував за нами, а можливо хтось не засумував, а щойно вперше знайомиться, в чому суть нашого з вами протистояння і двобоїв. Ми нашими скромними зусиллями, як мені здається, як принципові ідеологічні опоненти, запровадили новий формат ідеологічної дискусії фактами, тверезими оцінками, чесною аналітикою, надіями, сподіваннями, але точно не взаємними образами, не маніпулятивним пересмикуванням і не брехнею, не огульними звинуваченнями і проявами неповаги до опонента. Тому мені здається, що у нас хоч і не часто був консенсус, але принаймні повага до позиції і позиція, яка повинна бути чітко сформульована, окреслена і представлена українському загалу, щоб він мав із чого вибирати альтернативи, пошуку виходу із складного тупика, в який ми потрапили, мені здається, це те, чим ми займалися і будемо займатися. Тобто, мені не розходиться у те, щоб хтось із нас вигравав дискусію за підсумками голосування, звертати увагу на якісь цифри. Важливо, наскільки послідовно, чітко представлена певна позиція, наскільки вона аргументована, наскільки вона захищена фактами, і наскільки її можна використати сьогодні в прикладному державному будівництві, в державотворенні, при прийнятті політичних рішень тими, хто на них уповноважений, щоб ми могли дещо підказати, від чогось застерегти, щось унеможливити, щось навпаки підштовхнути. Це, мені здається, ключовий момент, про який ми сьогодні повинні пам'ятати. Тему, яку я вирішив обрати сьогодні для нашого з вами двобою, я почерпнув із вашого телеграм-каналу, який я регулярно читаю. Ви часто публікуєте матеріали історичні, певного ідеологічного забарвлення, і використовуєте там поняття колаборація, колабораціонізм, колаборанти. Ви застосовуєте цей термін до часів Другої світової війни і, звичайно ж, застосовуєте його в тому числі і до тих формувань, які, на вашу думку, боролися з Радянським Союзом і співробітничали при цьому з німцями. Але не суть питання в цьому. Я пропоную сьогодні поговорити про колабораціонізм теперішній і, перекинувши місток у минуле, зрозуміти, як нам вберегтися в майбутньому від цих ганебних явищ. Продовжуйте немножко мислі, є що сказати? Будь ласка, сказати завжди є що. От, дивіться, пане Максиме, ви, наприклад, стверджуєте, що українська допоміжна поліція, створена в 1941 році з громадян УРСР, це прояв колабораціонізму, так? Безусловно. А до прикладу, народна міліція, створення якої санкціоновано законом України в окремих районах Донецької, Луганської областей, за рішенням місцевих, міських, селищних та сільських рад, закон цей від 2014 року вніс його Петро Порошенко, а ви минулого грудня проголосували за продовження строку його дії ще на один рік, легітимізує бандформування у вигляді народної міліції. А чим відрізняється ця народна міліція від цих поліцаїв? Скажіть мені, будь ласка. Я зараз об'ясню. Перше. Это не я утверждаю, что полицейские части, что члены организации украинских националистов, что члены и бойцы украинской повстанческой армии коллаборант. Это утвердил Нюрнбергский трибунал в своем уставе, сказав, что все граждане не немецкого происхождения, будь то этнические украинцы, латыши, французы, норвежцы, русские в том числе, сотрудничавшие с Третьим рейхом, являются коллаборантами. Это факт. Это в уставе. Тобто миллионы людей трибунал без суду и следства злочинцами, так хочешь сказать? Коллаборантами. И далее? А далее по вине каждого, есть она или нет, это второй вопрос. Но классификация этих людей, они коллаборанты. Это решение Нюрнберга, это база, это устав Нюрнберга. Что касается так называемой народной милиции. Чем она отличается от вспомогательной полиции, организованной в 1941 году? Насколько я понимаю, речь идет о том, что деятельность этой так называемой, я закончу мысль, народной милиции
будет иметь место тогда и начнется тогда, когда граница перейдет под наш контроль. И ни о каком взаимодействии с момента начала работы с какими-то структурами Российской Федерации в таком случае речь не может идти. Я понимаю, что это крайне неудачное решение. Порошенко подписал его, использовав, либо не использовав все имевшиеся в его руках возможности. Но все эти вещи подразумевают передачу отдельных районов Донецкой и Луганской области под суверенітет України. Я вас вимушений розчарувати, пане Максиме. Ви плутаєте комплекс з виконанням мінських домовленостей і закону України про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей. Ця міліція де-юре вже створена цим голосуванням 16 вересня 2014 року. Тобто без жодного передавання контролю над кордоном. Це записано у нас в Мінських угодах, у формулі Штайнмайера, там певна послідовність, пам'ятаєте, обговорилася ще минулого року. А створення за рішеннями сесій місцевих рад таку можливість в порядку місцевого самоврядування було закріплено цим законом, який, на мою думку, є злочинним. Місцевих рад, які мають повноваження. Ну, звичайно, ми знаємо, які там чудові вибори. Депутати. Не ми бачили руську весну в 2014 році. Вибори не пройшли. Так ви залишаєтеся дотепер легітимними в правовому полі України. Місцеві ради, які діяли там на 2014 рік, залишаються легітимними. Але мова зараз не тільки про це. Як цей закон приймався, хочу нагадати. А я тоді був свідком і учасником подій, тому що я тоді працював у Верховній Раді, як ви сьогодні. Це була безпрецедентна історія. Тих 277 голосів «за», які нібито спікер тодішній оголосив, подали підтримку цього законопроекту, їх ніхто не побачив. Засідання Верховної Ради було таємним, закритим, без засобів масової інформації. Результати голосування не виводились на екран, на табло. Ви знаєте, що це норма елементарна регламенту. І були зачитані з голосу. Я припускаю, я про це говорив дуже багато разів, але мене чогось ніхто не хоче слухати, що мало місце підроблення службове відповідними посадовими особами, які на себе взяли функцію, узурпувавши таким чином владу, штучно створити видимість підтримки цієї ініціативи. Це моя думка, і я не бачу ніяких аргументів проти. Значить, ми не зря поміняли власть на минулих виборах, тому що всі рішення, які зараз приймаються в парламенті, приймаються на відкритих засіданнях, результати на табло. Более того, кнопкодавство исчезло в принципі. Тобто, хорошо проголосував парламент или плохо проголосував парламент, правильно или неправильно, хватило голосов или не хватило, но это все происходит честно и без кнопкодавства. Пане Юрію, я что хотел бы сказать о том, что мы никаким образом не можем в данной ситуации, в которой мы находимся, упрекать граждан Украины, живущих и ведущих какую-то деятельность на территории ОРДЛО, сотрудничающих с Российской Федерацией. Почему? Я объясню почему. Потому что если мы, не мы, а государство, я против этого категорически, но это есть, занимаемся легализацией коллаборантов, героизации коллаборантов времен Второй мировой войны, Великой Отечественной войны, если мы уравниваем их в правах с теми ветеранами Великой Отечественной войны, которые боролись с нацизмом, если мы улицы столицы называем именами коллаборантов офицера Абвера Шухевича и Степана Бандеры... А Абвер что, случайная организация, или что? Я разве слово сказал про злочинность? Ну, то что заважає назвати предыдущим офицера, украинца, именем коллаборантов? Ну, вообще-то, Третий рейх был осужден, в принципе. А где норма закона украинской, которая забороняет это делать в Украине? Я сейчас закончу мысль. Вы знаете, пан Юрий, после Нюрнбергского трибунала как-то стало признаком дурного тона делать вид, что ничего не произошло. И усилия всего мира, которые потребовались, потому что Третий рейх – это единственная страна в мире, ну, не считая Японии, которую пришлось всемирными усилиями останавливать и разрушать нацистское государство. Так вот, все, что там было, все оказалось за чертой зла. Вот Третий рейх – это абсолютное зло. А вы в курсе, что потом посудовые особи этого абсолютного зла были легитимно вызнаны главами державы, зокрема ФРН? Безусловно. Вы в курсе этого? Безусловно, потому что потом
по каждому, кто куда-то номинировался в посадовые особы, как генерал Хозингер, например, были приняты отдельные решения. Или Гален, к примеру. Курт Вальдгайм, можно очень долго перечислять. Но сам Третий Рейх, абсолютное зло, эталон зла, не имеющий аналога в истории. Так вот, если мы коллаборантов вводим в наше обыденное поле, то каким же образом, объясните мне с точки зрения логики, не с точки зрения истории, мы можем попрекать коллаборации граждан України на данный момент, сотрудничающих с Российской Федерацией? И зворотнє в мене запитання. Яким чином ми, говорячи те, що кажете ви, маємо право звинувачувати в чомусь мешканців УРСР, які не були громадянами, бо у них не було паспортів, я вам нагадаю, до 1974 року. А людина без паспорту громадянином не є, які опинилися в умовах німецької окупації і пішли служити в формування місцевої поліції. Яким чином ми їх можемо звинувачувати в колаборації і в якій-небудь зраді? Кого вони зрадили? Пане Юрію, а разі ми кого-то обвиняємо? Ну, ви зараз звинуватили. Нюрнберзький трибунал. Ні, так трибунал визнав загальні положення, а людей звинувачувати не можна. А людей звинувачувати в цьому не можна, конкретно. Якщо за ними не зафіксовано злочинів, про які ви зараз сказали. От, наприклад, ви кажете, що не можна називати вулиці. А яка норма закону це забороняє? Одну секундочку. Якщо людина не визнана воєнним злочинцем в встановленому порядку, я не відбуло покарання, яким чином можна забороняти? Нельзя називати вулиці і після цього требувати, щоб донщани, допустим, відповідали за колаборацію. Раз. Нельзя называть улицы и после этого отмечать юбилей трагедии в Бабьем Яру. Нельзя называть улицы именами нацистских пособников и после этого сожалеть о 8 миллионах украинцах. Одну секундочку. Шухевича. Офицер Абвера Шухевича. Я сейчас объясню. И после этого сожалеть о 8 миллионах погибших украинцев. И самое главное, смотрите, мы никого не обвиняем. Історія вже розставила свої точки над «і». Пане Максиме, історія – це не фізика, вона не написана раз назавжди. Історія – це не наука, а ідеологія, і залежить від точки зору. Це вже, навірно, але вона точно так же базується на определенних постулатах. Фактах і оцінках фактів. В даному випадку цим постулатом, по которому весь мир живет, является Нюрнберг. Завтра весь світ буде жити по постулатах, що ЛГБТ – це нормально. В Норвегії вулицю іменем Квіслінга. Чекайте, так він зрадник. Він, громадянин Норвегії, перейшов на службу до німців. Роман Шухевич, яку державу зрадив? Хто осудив? Одну секунду. Так яку державу зрадив Роман Шухевич? Мені цікаво. Хто осудив? Я скажу, хто осудив. Яку державу? Ні, так. Восьмим або одинадцятим, я не пам'ятаю точно, пунктом рішення Нюрнберзького трибуналу. Вопросы коллаборантов были отданы в юрисдикцию национальных судов. Французских коллаборантов, секундочку, французских коллаборантов судили французские суды. Норвежских судили норвежские. Советские суды судили тех коллаборантов. Кого хотели? Тих, кого хотіли засудити, Роман Шухевич не підпадав під їхню юрисдикцію, він не мав їхнього паспорта сірпкасто-молоткасто, як і мільйони українців, які не мали паспортів до 1974 року. Нас зараз дивляться, сподіваюся, сотні тисяч людей, вони пам'ятають, що на правах кріпаків люди без паспортів. Польський паспорт Романа Шухевича зробили його польським колаборантом, от і все. Так його що, Польща судила чи що? Яке має право Радянський Союз, і зараз ви, зокрема, претендувати на те, щоб його в це правове поле вводити? Пане Юрію, Радянського Союзу немає вже і ніколи вже не буде, 30 років. Ну, на жаль, він, бачу, живий в головах і свідомості дуже багатьох людей. Я ні разу не вспомнив Радянський Союз. Я зараз не персонально до вас цей захист стверджую. Я оперирую поняттями «міжнародний трибунал», які учредили країни Союзу. Ви так само, як і я, знаєте, що цей трибунал створений рішенням ад-хок, одноразовим рішенням. І не базувався він ні на чому, крім на розкладі сил і на бажанні держави переслідувати переможення. І якщо ми вже заговорили о Радянському Союзі, то ви прекрасно знаєте, можливо, наші зрителі не знають, що саме Радянський Союз був тим державством, яке, вопреки требованням Америки і Великобританії, настояв на тому, щоб підсудимі трибуналу нацисти мали право захищати себе. Це хоча б якась видимість законності, я згідний. Іменно Радянський Союз потребував, щоб у них були адвокати. Але, опять же, у нас немає
другой точки опоры. Более того, я вам скажу честно, я доверяю мнению людей, которые увидели это зло, которые видели, как открывались ворота концлагерей, видели, во что превратили нацисты. Я доверяю думці інших людей, які бачили радянські концтабори, які бачили тюрму на Лонського у Львові, де радянські чекісти вбивали людей, священників цвяхами в голову прибивали. Є принципіальна різниця. Є принципіальна різниця. Я вам скажу. Між чекістами і гестапівцями яка різниця? Яка різниця між вбивцями, пане Максиме? Я вам розкажу. Ну яка цікава? Є принципіальна різниця. Совєтський Союз свої концлагеря закрив сам, осудив сам і відказався від них сам. Знищивши скільки после 53-го года. Вы цих а Германию... Одну секундочку. А Германию утихомиривали всем миром. Довелося, як і Російську Федерацію сьогодні доведеться. І це совершенно разные вещи. І Радянський Союз теж довелося втихомирювати всьому західному світу. Наприклад, яким образом? Ну, холодна війна. Яким же чином? Ми чудово це знаємо. А какая, простите, каким Корея, образом? Корея, В'єтнам, холодна війна. Яким образом Корейська війна в 53-му году повлияла? Пане Смерть Максиме, Сталіна повлияла. Це ж гібридні війни периферійні. Як же? Ніяким чином холодна війна не повлияла на осуждение культа личности, на осуждение репрессий. Я не згідний з вашою оцінкою. Я вважаю, що це місцевими подіями є прямий зв'язок. Значить, ми здесь розходимося. Це нормально. Будемо обсуждати це в дальнейшем. Полемізувати, звичайно. А до чого веду, продовжуючи все-таки генеральну лінію цієї полеміки, я вважаю, що ми не маємо права, засуджуючи тих, хто в 41-му році в складних життєвих обставинах зробив такий вибір і злочинцем не був при цьому, ми не маємо права виправдовувати сьогодні тих, хто піднімав триколірні ганчірки над обласними і районними адміністраціями Донеччини і Луганщини. Не будемо над тими, хто мучив громадян України, хто вбив депутата Горлівської міської ради Рибака, хто розстріляв протестантів у Слов'янську. Я, до речі, бачив, яких ексгумували. Можу вам сказати, в 2014 році дуже неприємне видовище. Над тими, хто Гіркіна Стрілкова запускав. А ви знаєте, чудово, що у нас зараз одіозна мер Слов'янська сьогодні знову балотується. У закону немає до неї претензій. Правоохоронна система умиває руки. Шість лет. Умивають руки. Шість лет. Причому при власті були побідителі на Майдані. В тому числі, п'ять лет. Я цього не заперечую. Це абсурд. Це парадокс. Я відмовляюся це розуміти, пане Максиме. Я це відмовляюся розуміти. Здоровий глузд і логіка, якщо ми поняття колаборації можемо визначити в логічних термінах, говорить, що ось вона і є чистісінька колаборація. І при цьому закон не має жодних претензій. Скажіть мені в такому випадку, пані Штепа пойдет баллотироваться в мэры Славянска, и, возможно, выиграет. Я не Припустимо. Знаю, кто там сейчас мэр. Я не сдивуюсь, что скажу честно, почему. А неизвестный нам гражданин Украины, который в какой-то форме сотрудничал с официальными или неофициальными, не имеет значения, структурами Российской Федерации в Донецке, будет отвечать по закону? Это неправильно. Це абсурд, і я зараз закликаю на цей абсурд звернути увагу. І зробити так, щоб ми принаймні стартували з цієї мертвої точки і процес зрушили. Наскільки я знаю, зараз м'яч на полі президента. Тому що є ініціатива, ви знаєте, громадських і політичних сил, які пропонують відповідний законопроект про колаборацію. Про колаборацію і засудження. Було б добре, якби президент такий законопроект вніс. Більше того, голова СБУ, пан Баканов, таку ініціативу теж висунув в більш вузькому сфокусованому вигляді, щоб унеможливити балотування, зокрема, і в місцеві органи влади, і на загальнонаціональному рівні, тих людей, які були де-факто колаборантами і допомагали російській агресії проти України. Ініціатива правильна. Так от, чи можна зараз, використовуючи цей момент дуже зручний, і використовуючи суспільну атмосферу, яка вкрай невизначена, чи можна зараз було би це питання до якоїсь логічної риски підвести, на вашу думку? З вашої політичної позиції і політичної свідомості, виходячи. Говорю лично о себе. Как... В першу чергу, ну, ми з вами так і домовились. Смотрите, нужно чітко і конкретно понять, чого ми хочемо. Якщо ми хочемо відокремити тих, хто совершав воєнне преступление, преступление проти человечества, питав, грабив, резав, убивав, о якій стороні би не йшла річ, тому що з нашої сторони теж всяке бувало. Они вне амнистии. Вот. А остальным, так как обещано подписанными нами Минскими соглашениями, дали амнистию при условии восстановления территориальной целостности нашей страны, как один из шагов. Это один путь. Хоча, перепрошую, що приб'ю, але мені здається, що правомірно поставити питання, чи голосування за закон про амністію в 2014 році є правочинним. Моя думка така, що ні, що голосування є сфальсифіковане, відповідно. Тому до цього питання треба повернутися, і вже вашій каденції доведеться. Смотрите, возможно, і в нашій каденції була б необхідність при виборі такого пути, а я вважаю його правильним, підтвердити амністію всім тим, хто не совершав упомянутых мною преступлений. Есть второй путь. Путь, который так любят диванные войны, я подчеркиваю, диванные войны.
которые кричат, что мы зайдем в Донецк, мы устроим зачистку и так далее, и так далее. Мы никуда не зайдем, и мы ничего не устроим. Это путь в никуда. Пане Максиме, я знаю людей, які були в околицях Донецька і Луганська вже в серпні 2014 року. Вони вже бачили в біноклі вже громадський транспорт на вулицях цих міст. Пане Юрію, ми так, але заходили. Зараз вересень 2020 року, а не серпень 2014. І ми повинні виходити з тих реалій, які існують на цей момент. Але реалії які? Порушене перемир'я? Віроломний зрив будь-яких домовленостей? Снайперський вогонь, від якого гине військовослужбовець 70-ї аеромобільної бригади? Перемир'я дійсно було нарушено провокаційним огнем. Але, тим не менше, воно тримається, существує більше 40 днів. Це огромний шаг. Богу дякувати, що, було. Але, пане Максиме, 9 людей загинуло. 9 людей загинуло за цей час, і їх записували в тому числі на небойові втрати. Ми це теж добре знаємо і розуміємо. Пане Юрію, цель перемир'я – зробити мир прочним, щоб наші не гибли. В том, для того оно и существует. А если люди гинут, что это означает? Что перемирия нема? К сожалению, не все получается так, как мы бы хотели. Або визнати треба, що перемир'я немає. У тому вигляді, на який, зокрема, ви сподівалися. Тому що 9 людей загинули. Візьміть сводки трьохмісячної давності. 9 людей загиблих. Візьміть сводки ежедневної трьохмісячної давності і сравніть. Так, є тенденція до зменшення динаміки. Але в цілому люди гинуть далі. Що можна сказати їхнім рідним з цього приводу? Чи їх можна воскресити, цих людей, чи що? Безусловно, тому що є перемир'я. Безусловно, ні. І воно понад усе. Це ж абсурд. Безусловно, ні. Но другого пути, как пути к миру с максимальным сохранением интересов нашего государства, у нас не существует. Це ви їх не бачите, можливо. Може, вони є, а ви їх не бачите? Ви вважаєте, що ми маємо можливість воєнним путем вирішити цей питання? Я вважаю, що ми маємо вивчити досвід Хорватії, це вже не я перший говорю тут, як у таких складних умовах готуватися до відновлення нашого суверенного контролю над цією державною територією України. Якщо це не ставити собі за мету, це ніколи і не станеться, вибачте. Ніхто нам просто так нічого не віддасть, ніякі миротворці ніколи не приїдуть, ніяка ОБСЄ не вижене путінських найманців і російських солдат з Донецька і Луганська. Пане Юрію, давайте будемо відкровенні. Вопрос же не в путінських найманцях і не в російських солдатах. А кому це головна проблема? Вопрос в тому, ні, не головна проблема. А яка ваша думка головна? Я вам скажу, вопрос в тому, що, к сожалению, ми вынуждены признать, что жители Ордло не хотят возвращаться. Это проблема. А я бы хотел, чтобы мы были той страной. Но питание, которое они хотели бы, это проблема. А чи не будет это для них большей проблемой? Это наши граждане и это наша проблема. Ну, мені здається, ми якось це переживемо. Якщо їм не хочеться, ми це якось переживемо. А чи переживуть вони? Лишніх, смотрите, мені не буде легше того, якщо вони не переживуть. Ні, але це проблема їх, в першу чергу, стосується. Пане Юрію, вітаю вас. Дякую, ну я таких цифр не чекав.